добрий вечір. Мене звати Старостенко Ольга Євгенівна. Мою маму звати Філіпченко Лідія Лаврентівна. Ми приїхали з міста Ірпінь Київської області. Приїхали 8 березня. Їхали 3 ночі і 4 дні. По дорозі нам люди допомагали, волонтери. Тут дуже нас гарно зустріли. Ми живемо у гарних умовах. Тут вода є, кормлять. Все нам подобається. Ми готові допомагати тут, чим зможемо. У вас якась сім'я залишилась там? Або ви всі приїхали сюди? В Ірпіні ні, в нас нікого не лишилося. Ми приїхали, я, моя мама, донька і її чоловік. Ну, і що в нас? Кіт і собака, які теж дозволили тут приютити. Так. Що там лишилося в нас в Ірпіні, ми не знаємо. Було дуже страшно, бомбіжка була. Ми сиділи на землі, на полу, хто як ховався. Ну, потім нам допомогли люди добрі виїхати з Ірпіня. Ми виїхали ще в останню хвилину, коли ще можна було виїжджати по тій дорогі через Стоянку. Потім дорога була закрита, люди вже евакуювалися через поламаний міст, вивозили їх волонтера. Ми виїхали своєю машиною, ну, нам не повезло. Бо слідом за нами дві машини були по Німеччині, люди померли, погибли. Ну, така наша дорога, такі ми є.